зайшов якусь вулицю, цікаві будинки стоять з одної сторони, з другої. Такі довгі і зацільні. Все під старовину. Шукаємо зараз вулицю Блюменстрасе називається. Нікого нема, ще нас і віддихають. Неділя, 24 січня 16 року. Прикольно, звісно, якщо такого просуждати. Будиночки старенькі. Як старенькі? Ще буде стати, дай Боже, скільки. Кстати, будиночок продається десь напроти, далеко від міліції. Поліції десь там рядом. Я так зрозумів. Хай! Блюменстрасе. Ніс. Сорі. Добре, закінчуємо. Найдемо будинок, будемо знімати.